Цей кліп знаменує, що антитіла повертаються до більш-менш звичного ритму життя, окрім того, що у нас немає поки що живих концертів. Але ми знаємо, що і це повернеться. І ця пісня, і це відео допоможе всім пережити ці драматичні часи, які випали на нашу долю. Нам прежде всего зацепил сценарий, потому что все-таки это сюрреализм, а это к нам очень близко. Это, в общем, ну, то, что прям действительно трогает за душу. Очень круто то, что образы проходят огромный путь и полностью превращаются с одного в другое, полные противоположности. Это цепляет, это интересно. В пустелю выйдет разом с нами близко 100 людей. 10 десятков людей. 100 человек выйдут в пустелю для того, щоб зняти відеокліп. Купа машин задіяна, автобуси, задіяна ціла команда, без перебільшення, професіоналів, які вже не один раз в своєму житті знімали щось масштабне. Цей кліп буде насичений образами. В ньому буде дійсно красива картинка. І в ньому, як завжди, буде мораль. Съемки масштабные, мы очень далеко, мы все в пустыне, огромное количество массовки, огромная команда, куча людей, ну столько людей еще не задействовали при съемке, по крайней мере на моем опыте, я такого еще не видел. Очень тяжело физически из-за высокой температуры и маленькой влажности.